Я вдячний усім нашим народним депутатам, які підтримали нашу євроінтеграцію. Хочу відзначити голосування за Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству. Цю конвенцію частіше називають Стамбульською за місцем підписання. Її в Україні довго, як то кажуть, збивали десятки років, але головний її зміст простий. Це зобов'язання захищати від насильства і різних форм дискримінації. Хочу також подякувати депутатам, які підтримали закон про управління відходами. Важливий екологічний документ. Ми боролися за нього 3 роки. Закон декілька разів зривався через олігархічні впливи. І ось тепер проголосований. Нарешті. Дякую. Ухвалена антикорупційна стратегія сьогодні. Це також дуже важливо. В рамках проєкту «Відкритий кордон» на 50% збільшено пропускну спроможність пункту Краківець-Корчова. Дозволить значно наростити експортно-імпортний потік через кордон. Модернізація очікує інші пункти на кордонах з країнами Євросоюзу. І це відчутно і не лише для нас, дозволяє робити глобальні речі, боротись з продовольчою кризою, яку Росія спровокувала блокадою портів. Росія дуже нервово сприймає нашу активність, знову обстріли Харкова, Одеси, знову спроби жорстоких наступальних дій на Донбасі. Це зло. Зло, яке можна заспокоїти тільки на полі бою. Захищаємо Лисичанськ, Сєвєродонецьк, увесь цей район найбільш складний. Там найважчі бої. Але там наші міцні хлопці та дівчата. Окупанти отримують відповіді на свої дії проти нас, вдячні армії розвідці, які це забезпечують.